Малюємо разом. У Дніпрі влаштували арт-терапію для родин загиблих військових. Створювати власні шедеври фарбами дорослим і дітям допомагав дніпровський художник Анатолій Меньків. Картини бачила наша Вікторія Вахрушина. Азолія у 2014 році втратила брата. Він загинув на борту Іл-76 поблизу Луганського литовища. Дівчина каже, вона й досі не оговталась. Зізнається, подібні заходи допомагають відволіктись. Я ніколи не разу в житті не малювала на дошці, тому мені дуже приємно, і я як-то зосередилась на цьому малюнку. На картині мами Азолії Ольги ромашкове поле. Каже, вона не вірила, що зможе впоратися із фарбами, та все ж взялася за пензля. Говорить, арт-терапія допомогла їй розкрити у собі новий талант. Я не думала, що я вмію зовсім рисувати. Навіть не уявляла собі. Я не знала. Це перша за все життя моя картинка. Долучилася до прекрасного і 8-річна Мирослава. Дівчинка на війні втратила батька. Арт-терапія припала їй до душі. Мені подобається, тому що тут ми рисуємо. Рисувати – це моє любиме діло. Тебе це заспокоює? Да. Учасникам арт-терапії допомагає художник Анатолій Меньків. Каже, малювати почав на війні в Афганістані. Тоді зрозумів, це допомагає розповісти про почуття та усвідомити втрату. Тепер вчить робити це і інших. Арт-терапія в своєму роді, вона дає можливість чоловіку розслабитися і дає можливість відрішитися від всіх проблем, які у нього є. Благодаря цвету, благодаря там тональності, благодаря там колористике, яку вони створюють, там, да, там, вони успокаюються, вони отримують удовольствие від роботи. Арт-терапія – можливість спробувати щось нове для себе. Вона популярна у світі, кажуть фахівці, і використовується як психотерапія у роботі з військовими та їх родинами. Проте одного заняття, аби впоратися з проблемами, замало, переконана психологиня Вікторія Корсунська. Арт-терапія – це взагалі поняття такого лічення іскусством. Тобто через іскусство ми даємо можливість чоловіку, перше, познати себе, узнати свої особливості, допомогти самовиразитися, самоопределитися і так далі. Організатори кажуть, це лише початок. Цього літа та восени планують ще більше цікавинок для родин загиблих військових. Будуть збиратися родини з Дніпра і Дніпропетровської області, і впродовж дня будуть проводитися заходи з реабілітації, в тому числі арт-терапії, спортивна реабілітація, спілкування з психологами і, власне, спілкування з однодумцями. Цього разу до арт-терапії долучилися 7 родин загиблих військових із 70, які живуть на Дніпропетровщині. Вікторія Вахрушина, Роман Вашинов та Володимир Туркулець. Open News, телеканал «Відкритий».